слюсарі з ремонту колісних транспортних засобів, майстри з діагностики електронного обладнання навчатимуться у новому навчально-практичному центрі у Квасилівському професійному ліцеї. Студенти і не тільки мають змогу відпрацьовувати практичні навички у майстернях. Окрім того, як студенти, так і бажаючі можуть здобути додаткову освіту або ж підвищити наявну кваліфікацію та отримати диплом та сертифікат кваліфікованого працівника. Це навчальний центр, ми тут навчаємо не тільки дітей, тобто надаємо первинну освіту, а фактично до нас з'їжджаються всієї України, це від Львова до Донецької області, і тут навчаються дорослі люди, майстри виробничого навчання, які проходять стажування, ми також підвищуємо кваліфікацію, ми маємо відповідні ліцензії по всіх рівнях, від стажування, закінчуючи підвищенням розряду, і вже, наприклад, в цьому році вже 50 чоловік всієї України проходили тут стажування, навчалися з нашими майстрами, ну і поїхали по всій Україні. Центр один із небагатьох у західному регіоні, обладнаний таким устаткуванням. Майстри виробничого навчання розповідають, раніше майстерні працювали, певне обладнання було, але автомобільно-технічна галузь не стоїть на місці, постійно розвивається, тому і студентів потрібно навчати на сучасній техніці. Є в нас також дуже чудова річ, система кондиціонування, є в нас вакуумний насос, холодоагент, який дає можливість нам, скажімо так, і заправляти системи кондиціонування, контролювати, чи є витік, чи немає витоку того фреону, який знаходиться в системі кондиціонування. Оця річ доволі таки класна, бо всі сучасні автомобілі мають систему кондиціонування. Її треба контролювати, дивитися за тим рівнем фреону, чи він є, чи немає, чи замінити його. Окрім того, студентів навчатимуть, як проводити так звану комп'ютерну діагностику. Автосканер лаунж, про який я вам говорив, це дуже широкого спектру сканер. Дає можливість, як я вже говорив, сканувати абсолютно всі виробники автомобілів, і американців в тому числі, і китайські виробники, і європейські, і так далі. Наприклад, от сьогодні зайшов на ринок Bosch, він так само дає нам можливість сканувати ті автомобілі, ті електронні системи, але він більш сконцентрований на європейського виробника. Це вже більш такий розширений і на американців, і на корейців, і на будь-які, це вже більш такий на європейського зразка, суто європейців. Самі ж студенти розповідають, чекають, коли вже зможуть застосувати свої практичні навички у новому освітньому просторі, адже під час проходження практики на станціях технічного обслуговування неодноразово доводилось спостерігати, як працюють із різним обладнанням. Такого рівня, да, обладнання ще не було, хоча теж багато чого нового дізнався я за півтора року навчання. З нетерпінням очікуємо цього, дуже багато нового, дуже багато цікавого. Хотілося б вже попробувати, подивитися, як це працює в дії на практиці. Перед відкриттям навчально-практичного центру сучасних транспортних технологій аналізували ринок праці, радилися з власниками станцій технічного обслуговування автомобілів, аби готувати фахівців, які після навчання могли б працювати із сучасним обладнанням, яке використовують на СТО. Транспортна галузь в Рівненській області зростає, і із-за того, що область є транзитною, у нас три міжнародні траси, значення саме автотранспортних підприємств для економіки області величезне. На цих автотранспортних підприємствах мають працювати професійні кадри. Бажано, щоб це були місцеві хлопці, підготовлені в місцевих вузах. Це вже другий навчально-практичний центр у Квасилівському професійному ліцеї та 30-й в області. Наступного року на Рівненщині продовжуватимуть відкривати подібні освітні простори.